Пам'ятник Катерині зносити не будуть. Верховний суд залишив чинним рішення перших двох інстанцій, які відмовилися задовольняти позов одеситки Надії Содоль і спілки громадських організацій «Асоціація козацьких товариств «Січ» до Одеської міськради. Вони вимагали демонтувати пам'ятник засновникам міста на Катеринській площі та повернути на колишнє місце пам'ятник потьомкінцям. Відзначимо, що більше 10 років йшли судові дебати стосовно монумента Катерині. У 2017 році Приморський суд визнав незаконним перенесення пам'ятника потьомкінцям на Митну площу, проте не зобов'язав мерію повернути його на Катерининську. Касаційний суд визнав, що рішення міськради були незаконними, але також не зобов'язав мерію зносити пам'ятники або змінювати їх місцями. Це рішення є остаточним і оскарженню не підлягає.